Подвір'я Василя Петровича знаходиться зовсім неподалік від Воронки, де вибухнула ворожа ракета. Тож вікна повилітали і в будинку, і в надвірних спорудах. Наразі радіє, що бригада монтажників від благодійного фонду «Джем» прийшла й до нього. Тепер у хаті буде і світліше, і тепліше, бо вибиті шибки були забиті ОСБ-плитами. Та й, каже, обновка, були вікна дерев'яні, а будуть сучасні пластикові. Криша була пошкоджена, це вікна. Воно двері, бачите, які вони отак всередину були, єлі відкрили їх. Все дали. Шифер, правда, купили ми перший день, бо треба було щось робити. Да, бо з'їхали сородичі, треба була робота. І, вважаю, поки отримали, то пів хати вже покрито було. То решту вам дали? Так, да, решту дали. А з тої решти покрили літню кухню. У вас який температурний режим був, це поки не було? Мені вистачає. 16 градусів. Добре. Да. Ну, я у спальні сплю маленький там, то там тепліше, тепліше, ніж у цих дорогих комнатах. А зараз тепер уже буде нормально? Ну, должно бути. Василь Петрович задоволений, що на його подвір'ї кипить робота. Вікна у його домоволодіння приїхали в числі третьої партії віконних блоків від благодійного фонду Global Empowerment Mission у партнерстві з Howard Buffett Foundation. Цього разу привезли 124 віконних конструкції. Вже смілянською комунальною технікою їх було розвезено у кожне подвір'я, де потрібно було відновлювати вікна. І ще й досі продовжують комісійно фіксувати пошкодження у помешканнях гречківчан. Від благодійної організації «Джем» ми отримали чергову партію вікон, це 124 штуки вікон. Хлопці сьогодні приступили одразу до виконання робіт. В четвертому будинку володіння замінюємо вікна. Попереду ще стоїть робота в іншій домоволодінні, я думаю, протягом 3-4 днів будуть замінені. І ще залишається невеличка партія, більше трішки 50 вікон, які будуть замінені. І на цьому етап заміни вікон по Мокрайної Гречківка вже буде завершений. З дахами ми завершили, з вікнами завершимо. Залишиться тільки компенсація за відновлення зруйнованих будинків і, звичайно, компенсація по є-відновлення всім мешканцям даного мікрорайону, які будуть подаватися на є-відновлення. Комісія триває, тому ще раз щирі слова подяки благодійній організації «Джем», Червоному Хресту, районній військовій адміністрації, обласній військовій адміністрації. Спільно разом ми бачимо трішки більше, як за місяць, ми вже на фінальному етапі виконання робіт. Якщо ми встановимо ці 124 вікна, це у нас вже буде більше 90% замінених пошкоджених вікон. Задоволений допомогою у відновленні будинку після ворожого обстрілу і гречківчанин Григорій Михайлович твердить, очікує на компенсацію і від держави через програму «Є-відновлення». Бо сараї і гараж на його подвір'ї теж розкрило вибуховою хвилею. Все чекаємо, може шифр відповів, є відновлення, може шифр дезвичайно. Прикриття. Це вже на господарські да, споруди, так? Да? Так, моя криша видержала, тому що вмицяла черепиця. То на будинку вціліла? На будинку вціліла, так. А так, тут по спорудах посипався. На гаражу. Ну, я пленкою вкрив був временно. А вікна не витримали, так? А буде? Вікна не витримали, чотири вікна в мене прямо з рамою повиривало. То ви оце дочекались нарешті? Так, да, нарешті дочекались, сьогодні ставлять. А не мерзли оце без вікон? Ну, я гадую, прикрутив трошки більше. Це так і грілися. Бригада від фонду «Джем» вже попрацювала у майже 70 будинках мікрорайону Гречківка. Наразі третя партія вікон буде встановлена у 15 домоволодіннях. Всі люди задоволені якістю цих конструкцій і оперативністю їх встановлення. Така допомога від благодійників безцінна.